Днями усі освітяни відзначали своє професійне свято. А для викладачів Комарівської загальноосвітньої школи Галицького району це свято було подвійним. Бо у цьому році воно співпало з 60-літнім ювілеєм навчального закладу. До рідних стін зійшлися і з'їхались учні – теперішні і колишні, які є гордістю школи, місцевих громад і, загалом, нашого краю. Учасником урочистої події стала і наша Любов Галько. Цей недільний день для мешканців Комарова був особливо святковим, адже сільська школа відзначала свій 60-літній ювілей. І теперішній педагогічний колектив, і учнівські ветерани, і випускники цього закладу, і громада спочатку взяли участь у службі Божій у храмі, що знаходиться поруч із навчальним закладом. Відтак усі зібралися на подвір'ї рідної школи, що за ці роки зуміла сформувати свою особливість і власну стратегію розвитку. Це той факт, яким можна гордитися, і це позитивний результат педагогічного. Праці. Наша комарівська історія і культура має давнє і велике значення, має свою історію і своє багатство. І тому те, що було в минулому, це все здобутки наших прадідів і наших дідів. Те, що ми маємо сьогодні, це ювілей 60 років, усі здобутки і усю працю ми бачимо тут. На цій сцені, у цих випускниках, у гостях, у вас, комарівчани. Чималий вклад вніс у розбудову рідного села і Галицького краю випускник школи «Золотий медаліст», нині голова райдержадміністрації Григорій Івасишин. Без сумніву, цього року восени буде підписано асоціація про вступ України в Європейський Союз. І, звичайно, ми будемо частиною нашої Європи, частиною європейської спільноти, і рівень життя також буде підніматися до тих стандартів, які є у світі. Я ще раз хочу звернутися до наших педагогів, щиро подякувати їм, побажати їм міцного здоров'я, творчого натхнення, адже ви сієте зерна, які проростають в душах наших випускників. І не випадково свято вчителя ми святкуємо восени, коли щедра осінь обдаровує нас усіма своїми дарами. Я бажаю вам щастя, здоров'я. Бажаю вам великої вдячності від ваших випускників, від тих, кого ви навчали. І бажаю вам довгих-довгих років життя. Слава нашій школі, слава Україні! На сьогоднішнє ювілейне свято приїхало чимало гостей. Серед них начальник управління освіти Зінаїда Болюк, директор департаменту фінансів ОДА Галина Карп. Я щиро вітаю всіх вас тут, хто причинився до підготовки школи до свята, до 60-річчя ювілею. Рада з того, що школа в тому трикутнику, сільська рада, церква і школа працює дуже добре. І аура духовна сходить така, що тут така велика когорта священників. І вони моляться за нас, а ми своїми руками допомагаємо ті всі їхні молитви втілювати в життя. Вірю, що через 2-3 роки школа буде однією з кращих в області і буде давати добрі знання учням. З бюджету області видано 270 тисяч субвенцій на ремонт школи. У наступному році планується оновити комп'ютерний комплекс. Ми будемо і надалі допомагати цій школі, будемо долучати до тих добрих справ, які є сьогодні в школі, які є в селі. Побажати громаді села, побажати перш за все керівнику, подалі такого натхнення, впевненості в собі. Всім вам добрих набутків, щасливого, доброго життя. Школа є гідна і школа є горда тими дітьми, випускниками. І, мабуть, тому є 17 священників, випускників вашої школи, що ваша школа є благодатна. Вона є благословенна Господом, бо започаткував її священник. І тому, дорогі вчителі, шановна Люба Іванівна, прийміть щирі мої вітання з нагоди професійного свята і з нагоди 60-ліття вашої школи, прекрасної школи. Від обласної влади та районної було вручено грамоти та грошові винагороди людям, які особливо приклалися до сьогоднішнього свята. У подарунок школа одержала багато цінної літератури та комп'ютерної техніки. До ювілею школи було видруковано книжку «Симфонія шкільного життя».